виповнюється завтра 3 роки, як загинули в Борщові наші колеги Рудик Саша і Чернятинський Андрій. Загинули при виконанні службового обов'язку, знешкоджуючи злочинця. Залишилися маленькі діти, залишилися жінки вдовами. Непоодинокі факти подібні в інших областях, і не дивлячись на те, що проходить операція Об'єднаних сил на Сході, і на Сході кожен день, кожен тиждень, кожен час наші колеги ходять на межі життя і смерті, помирають і гинуть наші співробітники, колеги і в простому мирному житті, знешкоджуючи злочинців, виконуючи свій службовий обов'язок. Радно, що кожного року ми збираємося в цей день, вшановуємо пам'ять, кладемо квіти, але це лише маленька частинка тої поваги і нашого вшанування, яке ми можемо покласти до їх пам'яті.